Ми обстежили центральний пляж, пляж Загребля, і тепер планується Графське озеро. Ну і паралельно руководство міста попросило заготовити очеряд, вони хочуть накрити. Я говорю, давайте ми вже все під ключ зробимо, та й все, щоб це не передаватися, не бігати. Зараз грибки, а потім у нас обладнання, плануємо обстежити дно пляжа.